Сьогодні на ринку гіту Мукачеві працівники міського відділу міграційної служби спільно з представниками Мукачевського прикордонного загону та органами національної поліції провели заходи, які спрямовані на виявлення правопорушень у сфері міграційного законодавства. Працівниками Мукачевського міського відділу Державної міграційної служби спільно з працівниками Національної поліції України, працівниками Служби безпеки України та службовцями Мукачевського прикордонного загону в даний час проводяться цільові профілактичні заходи з нагляду та контролю за перебуванням іноземців на території України. Перевірці під час спільних рейдів піддавалися підозрілі особи, як правило, представники південних країн Азії. Встановлюючи їх особи та підстави перебування в Україні, поліцейські підрозділи міграційної поліції спільно з прикордонниками та працівниками Державної міграційної служби зафіксували порушення трьома з них українського законодавства щодо легальності перебування на території нашої країни. За період проведення цих заходів працівниками міграційної служби було виявлено трьох нелегальних мігрантів. Відносно одного нелегального мігранта по рішенню суду нами було видворено з території України в примусовому порядку з забороною в'їзду, подальшому в'їзду терміном на 5 років. Відносно двох нелегальних мігрантів нами було прийнято рішення щодо примусового повернення їх за межі України. Іноземцям, які не мають належного оформлення факту свого перебування на території України, встановлюють дату та час, до якої вони повинні покинути цю державу. Також було притягнуто до адміністративної відповідальності 11 осіб. Це було із ознаками статті 203 «Порушення правил перебування». По статті 205 це було прийнято відносно громадян України і двох громадян України, тобто двох посадових осіб, було притягнуто до адміністративної відповідальності за ознаками статті 204 – це порушення порядку працевлаштування та навчання. Особи з іноземним громадянством можуть набути постійних підстав для законного перебування на території України або ж знаходитися тут визначений візою термін. Іноземці з візовим в'їздом, наприклад, якщо в них є віза, можуть перебувати на території України лише на період терміну дії візи. Якщо є безвізовий в'їзд, то 90 днів з дня перетину кордону. Подібні рейди проходять у Закарпатській області періодично. Кожного разу виявляють осіб, що незаконно перебувають на території держави та проводять відповідні процедури стосовно таких осіб.